З 10 по 15 червня у Франції пройшов щорічний міжнародний фестиваль анімаційного кіно. Цьогоріч Україна вперше представляла фільм в основній конкурсній програмі – стрічку під назвою «Кохання Микити Лиськова». Мультфільм створено компанією ТТМ за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Бюджет фільму – 30 тисяч доларів. Українська анімація існує, але її дуже мало. Анімація сприймається як щось для дітей. Вона не показує дійсність. Це щось вигадане. Мені хотілося б, щоб я дивився українську анімацію та розумів, що це за місце, де це відбувається, розумів прихований сенс, що хотів сказати автор, якісь відсилання до сучасності. Стрічка складається з епізодів, не пов'язаних між собою. Автор показує історію кохання через символи та звуки. Дії відбуваються у рідному місті автора – Дніпрі. Я вирішив зробити фільм про Дніпро. Про місто, в якому я живу, про район, в якому я виріс. Хоча я виріс у спальному районі Парус, там є багато цікавих персонажів та своїх таємниць. Перед тим, як створити фільм, я ходив по місту з фотоапаратом, спілкувався з людьми, шукав прототипи для героїв, читав оголошення, написи на стінах. Так я побачив оголошення про пічника. Я вже не перший раз чую про нього, якась магія навколо нього. І у кожного своя версія, хто він такий. А виявилось, що це звичайний чоловік, який ремонтує піч. Мені прикро, що всі заходи, які відбуваються, вони тільки в Києві. А в Дніпрі ніби відсутня культура. Це не так. Дніпро також має чим поділитися. За словами автора, анімація пройшла три головні етапи створення. Ідея, перенесення її на комп'ютер та озвучення. У мене є звукорежисер в цьому фільмі, Антон Байбаков, і він попросив свою жінку, щоб вона погавкала. Це коли нам потрібно було озвучити собаку. Прислухалась до кожного звуку, щось десь почую і зразу, ага, це мені може знадобитися. Так одного разу прийшли в гості, натиснув на дзвінок, а там не стандартна мелодія, а Моцарт. Я на диктофон одразу. Над створенням анімаційного фільму довжиною 14 хвилин автор разом із командою працювали 11 місяців. Кінострічку представляли на фестивалях за кордоном та в Україні. Фестиваль «Молодість» та «Відкрита ніч», де вона отримала головний приз. Ольга Запорожська, Віктор Якушин, UA Дніпро.